Я зникла з каналу на більш ніж півроку не просто так, а на власному прикладі переконала, що поради і досвід, якими я тут ділюся із вами, реально працюють. Рік видався настільки шалений і насичений, що ресурсу і часу на все не вистачало, було дуже багато замовлень, багато нових клієнтів, але зараз я детальніше про це розкажу. Всім привіт, мене звуть Надія і ви на каналі Креативна фрілансерка. На цьому каналі я чесно і відкрито, без прикрас, розповідаю про дистанційну роботу і заробіток. Ділюся своїм власним досвідом фрілансу, а це вже більше 8 років. Говорю про помилки, лайфхаки і, по суті, намагаюся бути таким собі провідником у світ роботи на себе. І я щиро вірю, що на фрілансі кожен може знайти свою нішу і формат роботи, який буде підходити саме вам і приносити як достойний дохід, так і задоволення. Сьогодні я хочу підбити підсумки 2025 року, тому що за цей час сталося дуже багато всього і в бізнесі, і в житті. Тож, якщо вам близька тема фрілансу, онлайн-роботи і побудови незалежного життя, обов'язково підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Цього року, по суті, моя агенція повноцінно запустилася і почала реально працювати на повну. Все почалося із Upwork, і, якщо чесно, трохи так неочікувано все склалося. Мені написали представники сервісу GetMany, який працює із Upwork, але виключно із агенціями. Вони розповіли, навіщо взагалі відкрити агенцію, які в цього є переваги, і з цього моменту все так швидко закрутилося. Хоча формально агенція стартувала ще на початку осені 24-го року, але саме у 25-му я почала займатися системно і дуже активно роботою. Це агенція із відеомонтажу та продакшену. Ми працюємо з різними видами контенту для різних платформ і бізнесів. Я також пишу сценарії іноді, виступаю як акторка, а ще ми створюємо відео із нуля за допомогою штучного інтелекту, але про це згодом детальніше розкажу, тому що це окрема дуже цікава тема. У деякі дні ми отримували по 15 замовлень на день. Паралельно із цим, наприкінці року, ми з громадською організацією нарешті отримали грант і за 2 місяці зробили мистецький проєкт, 2 виставки в Дніпрі і Харкові, а також провели більше 10 воркшопів і подій. Це було неймовірно, але водночас дуже складно. Я навіть встигла спробувати формат такий workation, тобто робота і відпочинок, і втілила свою давню мрію. І влітку ми подорожували Грецією в будинку на колесах, і я одночасно працювала і подорожувала, буквально прокидалася щодня в різних точках світу і по максимуму використовувала те, що я фрілансерка і можу собі це дозволити, але насправді це також було тому, що я просто не могла відірватися від всіх робочих процесів. А ще на хвилиночку, минулого року на цьому каналі вийшло аж 18 відео. І з лютого по червень я стабільно публікувала по одному відео щотижня. Це було важко і я трохи вигоріла. Тому зараз хочу змінити підхід і більше фокусуватися не на кількості відео, а на якості і реальній цінності, яку я можу дати для вас. І якщо я вже заговорила про цифри, то давайте продовжимо. За минулий рік в агенції назбиралось більше 100 контрактів на Upwork. Далі, більше 1000 замовлень. Це замовлення із різних каналів, не тільки із Upwork. І тут важливо пояснити, що одне замовлення може складатися не тільки з одного відео, це може бути 5, 10, 30, які входять в один проєкт. За минулий рік ми попрацювали з більш ніж 130 клієнтами, а звернень було ще, мабуть, в 5 разів більше. Тобто 131 клієнт – це ті, хто зробили замовлення хоча б раз, і у нас навіть сформувався такий список клієнтів, які постійно повертаються і дають великий обсяг роботи для агенції. Також я прокачала із нуля 3 профілі учасників агенції, і в результаті вони стали топ-рейтед або топ-рейтед плюс, і сама агенція також стала топ-рейтед. І якщо ви задаєтеся питанням, чи можливо на Upwork чи на інших платформах почати працювати із нуля у 2026 році, то так, це можливо. Це моя відповідь, і я в ній впевнена, тому що сама пройшла цей шлях і можу доказати це на своєму прикладі. За минулий рік я відправила більше 650 кавер-летерів. 650!
Вау! Та мені нещодавно прийшла статистика від сервісу GetMany, яким я і досі іноді користуюся. І чесно, без нього я б фізично не змогла відправити таку кількість заявок. Перші місяці роботи агенції, перші півроку, мабуть, основна стратегія була дуже проста: постійний бідинг і відправка кавер-летерів на Upwork. Це база. GetMany автоматично відслідковує вакансії на Upwork за заданими фільтрами і параметрами, підбирає релевантні джоби і дуже сильно автоматизує весь процес. Я вже робила окреме відео про цей сервіс і взагалі про те, як створити агенцію на Upwork, тому раджу його окремо подивитися десь тут. При цьому Upwork – це далеко не єдине джерело клієнтів для нас зараз. Я сильно прокачала Fiverr також, і там з'явилося, до речі, багато нових функцій, про які, скоріш за все, зроблю окреме відео. Я намагаюся часто переводити клієнтів на прямі договори, так ви платите менше комісій платформам, але при цьому треба бути обережними і балансувати. Не можна повністю піти тільки в прямі договори, бо важливо підтримувати потік нових замовлень і рейтинг як на Upwork, так і Fiverr. Ще одна ніша, яка спрацювала для нас абсолютно неочікувано, але дуже успішно, це AI-generated video, тобто відео, створені за допомогою штучного інтелекту. Це ніша, яка зараз реально на піку, і ми вже бачимо по ній стабільний і дуже живий попит із боку клієнтів. Причому це повноцінні комерційні проєкти, за які платять хороші гроші. І, наприклад, одне відео може коштувати від 200 до $2000. І по секретику ми з командою вирішили, що хочемо ділитися своїм досвідом і плануємо запуск курсу про створення AI-відео та зображень. Але найважливіше, цей курс не просто про інструменти, він про те, як на цьому реально заробляти. Ми будемо ділитися своїм досвідом, реальними кейсами, цифрами, помилками і тим, що у нас працює на практиці. У курсі буде і моя частина про пошук клієнтів, продаж своїх послуг та отримання реального прибутку. І можливо, для когось це буде навіть можливість долучитися до нашої агенції і фактично окупити навчання вже із перших замовлень. Ми розберемо потреби ринку, чіткі робочі інструменти, монтаж і доведення результату до рівня, який не соромно показати клієнту. І, звісно, у фіналі ви вже матимете роботи для власного портфоліо. Якщо вам це цікаво, ми вже збираємо перших бажаючих. Зараз це просто попередня реєстрація без жодних зобов'язань. Ви можете перейти за посиланням у описі до цього відео у Telegram-бот, і коли ми будемо запускати курс, ви першими отримаєте всю інформацію. А тепер хочу перейти до уроків, які я для себе винесла із роботи з клієнтами. Перше, щоб розвиватися як фрілансер і тим більше будувати бізнес, потрібно інвестувати в свій бізнес. І це та річ, яку багато хто не хоче приймати. Якщо ви починаєте з нуля, то будьте готові вкладати гроші. Ті ж самі конекти на Upwork, ви платите за подачу заявок, за просування і рекламу. Плюс є підписка на агенцію, це $30 на місяць, а зараз 150 конектів коштують $27, а відправка однієї заявки – це 10, 12, 15 конектів. Це все гроші, які треба вкладати. І так само я вкладалася у рекламу на Fiverr. Другий великий урок про клієнтів і про ціну. Не варто продавати себе дешево і не варто вестися на всі ці історії про «Ой, зараз дешево, але обіцяємо великі об'єми роботи». У мене було так багато разів на початку, коли роботи і контрактів було мало, і я погоджувалася. Клієнти казали, так, це $20 за відео, але будемо давати 5-6 відео на тиждень, і у нас великі плани, і бла-бла-бла, що майже ніколи не є правдою. І такі клієнти ніколи вам не дають об'єм роботи, який обіцяють. Чим більшу знижку вони просять, тим менше це окупається. Тому я зараз більше не ведуся на ці обіцянки і спокійно відмовляюся від дешевих клієнтів. Якщо тільки вам не потрібні перші відгуки, тоді так, на старті це може мати сенс, але потім від цього треба відходити. Третій урок про час і про повагу до себе. Перші кілька місяців були дуже важкими. Клієнти писали о 10-й вечора за нашим часом, я вже лежала в ліжечку, готувалася спати, і в результаті до 1-2 ночі відповідала на питання. У мене було відчуття, що якщо я не відповім одразу, то все, клієнт піде, все піде не по плану. На
на Upwork і Fiverr дуже важливо швидко відповідати, але насправді нічого не зміниться, якщо ви відповісте не одразу. І зараз я вже можу спокійно сказати, я відповім завтра вранці, я лягаю спати, до побачення, або навіть проігнорувати повідомлення, яке було надіслано в неділю або в вихідний день. З цього логічно випливає наступний урок. Не погоджуватися робити замовлення ASAP, якомога швидше, без додаткової оплати. У мене були дуже важкі ночі через клієнтів, які взагалі не розуміли концепції різних часових поясів і просили все виконати за пару годин. І зараз я просто на це не погоджуюсь. І навіть у мене був клієнт, якого я заблокувала, хоча він хотів продовжувати співпрацю, але він постійно тиснув із цим зробити терміново, і я зрозуміла, що жодні гроші того не варті. Урок 5. Клієнти в першу чергу люди, і ваш успіх напряму пов'язаний із їх успіхом. Якщо ви ставитеся до роботи не як до якоїсь халтури, а реально переживаєте за результат клієнта, то клієнт це відчуває. І у мене був клієнт, з якими ми зідзвонювалися майже щотижня, і по суті я консультувала його по бізнесу, стратегії, хоча формально це не входило в мою роботу. Але мені це було цікаво, і це давало результат. Він нам довіряв, давав великий об'єм роботи, давав бонуси, і це було довготривале партнерство. Коли клієнт вам довіряє, він повертається і приводить ще більше роботи. І це, напевно, одна із ключових речей, над якою реально варто працювати. І ще одне. У 5 уроків не влізло, але це дуже важливо, повірте. Це комунікація, комунікативні навички і вміння продавати себе. Я цьому особисто не вчилася окремо на якихось курсах, я просто дивилася купу відео на YouTube, читала поради, дивилася, як це роблять інші. Колись я, наприклад, слідкувала за каналом у Telegram «Продавай» називається. Інформації зараз дуже багато, і якщо буде цікаво, може я можу зібрати якісь поради і поділитися ними, те, що реально працює для мене. Але головна думка в тому, що якщо ви працюєте як фрілансер самостійно, а не як частина агенції, то вам потрібно розуміти, важливі не тільки ваші hard skills, тобто не тільки те, що ви вмієте робити руками, дуже важливо і soft skills. Це те, як ви спілкуєтеся із клієнтами, як ви себе презентуєте, як ви продаєте свою експертизу. Цього року я провела дуже багато зум-колів і зустрічей із потенційними клієнтами і чітко побачила одну річ. Для дуже багатьох фрілансерів це реально складно. Люди бояться дзвінків, бояться говорити про гроші, бояться брати на себе відповідальність або сказати щось не так. І це нормально, особливо на початку. Але з іншого боку, клієнтам дуже важливо бачити, що перед ними жива, адекватна людина. Людина, яка може пояснити, що вона робить, поставити правильні питання і показати, що вона реально зрозуміла задачу. І саме тому часто дзвінки вирішують набагато більше, ніж переписка. В цілому зараз у моїй роботі більшу частину часу займає пошук клієнтів, комунікація, менеджмент і масштабування. Я сама вже значно менше знімаю і майже не монтую відео, хоча іноді теж працюю як spokesperson. Як завжди, я поєдную мільйон справ. І, наприклад, у мене є постійний клієнт, для якого я записую відео реклами для різних мобільних ігор і додатків, тож якщо побачите мене десь в рекламі, робіть скріншоти, надсилайте, це завжди весело дивитися. І з часом приходить більше впевненості. І я зрозуміла, що дуже важливо довіряти собі і своїй інтуїції. Я перестала боятися втратити клієнтів і помітила просту річ. Коли в мене з'являється час і ресурс, з'являються і нові клієнти. Тому не бійтеся відмовляти і казати «ні». Якщо вже на старті не подобається комунікація, якщо після дзвінка або листування є дивне відчуття, то краще його не ігнорувати і краще відмовитися, ніж потім тягнути проєкт, який виснажує і не подобається вам. А якщо говорити про плани на наступний рік, то одна із головних цілей – це подвоїти або навіть потроїти постійних клієнтів, і з цим буде зростати і потік разових клієнтів, але фокус усе-таки на побудову постійних зв'язків, бо це стабільність і здоровий бізнес, перш за все. Друга велика мета – це більше делегувати і більше автоматизувати процеси. Я все ще хочу і люблю комунікувати із клієнтами, проводити дзвінки, бути обличчям агенції. Мені це подобається, і я думаю, що клієнтам теж комфортно зі мною комунікувати, але при цьому я хочу поступово відходити від операційної діяльності. Моя особиста ціль – це у цьому році, сподіваюся, звільнити більше часу для культурно-мистецьких проєктів, які
якими я займаюся. І саме цьому я хочу приділяти більше уваги у 2026 році. Загалом ідея в тому, щоб підсилювати бізнес, але не заради самого бізнесу, а заради незалежності та вашої мрії. Ну і більш великої якоїсь мети. Для мене фріланс і підприємництво – це про можливість створювати власні правила і виходити на дохід, який дозволяє займатися тим, що вам справді подобається. І дуже важливо не забувати про власне ось цю свою мету, бо відверто гроші – це не сама ціль. У кожного ціль може бути своя. Для когось це подорожі, хобі, сім'я, творчість, можливо, допомога іншим, робота на економіку, культуру, відбудову країни і так далі. Тому у кожного своя мета, своя мрія, своя ціль. Яка у вас мета? Що вас надихає? Розкажіть. І як завжди, буду дуже рада вашим коментарям і запитанням. Я все читаю і намагаюся відповідати. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то напишіть у коментарях слово «картопля». Хто дивився моє попереднє відео про LinkedIn, той зрозуміє. І окремо хочу сказати велике дякую кожному і кожній із вас за підтримку. Нас на каналі вже більше 10 тисяч, і для мене це супер приємно і трохи нереально. Можливо, ми можемо зробити відео питання-відповіді, якщо вам цікаво, якщо набереться достатня кількість питань, тож подивимося. Я дуже сподіваюся, що більше не буду зникати на півроку і що буде виходити більше відео. І до зустрічі на моєму каналі. Бережіть себе!